Ну, як воно може зникнути? Таке не зникає, я думаю. Так Ярослав Тимошенко говорить про мистецтво різьблення по дереву. Цим ремеслом займається вся його родина. Ярослав живе у селі Гутисько. Населення тут близько 100 людей. І у кожній хаті митці. Своє ремесло вони успадкували від дідів і прадідів, яких колись депортували з Лемківщини, розповідає уродженка Гутиська Ольга Бенч. В 1945 році в це село Гутисько було депортовано. Якраз цього року ми визначаємо 80-ліття депортації лемків з трьох сіл, колись етнічної Лемківщини, яка тепер на території Польщі, сіл Вілька, Дошно, Болотянка. Це фактично були родини, династії родин різьберів, співаків, художників. І ось так компактно вони всі осіли в цьому дуже мальовничому селі, яке було цілком польське село. Це були усі представники так званої Риманівської школи різьби, яку заснувала графиня Анна Потоцька ще наприкінці 19 століття. Ольга – дочка одного з різьбярів із Гутиська. Вона досліджує історію свого села і працює над книжкою. Оці різні покоління лемківських різьбарів. Ось це мій батько, оце фотографія мого батька, це фотографія нашої хати. А це частина колекції Ольги Бенч. Династії Бердалів, династії Красівських, династія Одріхівських, династії Стециків, династії Долинських, династії Заввіських, династії Храбців, тобто всі зібрання, які тут по одному примірнику, я маю у цій своїй колекції. І завжди раду ділюся з людьми, якщо вони хочуть її побачити, для того, щоб пам'ять про цю традицію зберігалася. Лемківська тематика, отут ми лемкинь можемо побачити. Лемко і лемкиня – церковна тематика. А найстаршою роботою, звичайно, це дровар. Це людина, яка йшла в ліс на заготовку, на збирання дров. Звісно, я не можу не сказати про свого батька, тому що коли ми візьмемо книгу Красівського «Корені лемківської різьби», то ви, власне, тут знайдете про те, що робота мого батька була подарована президенту Америки Джиммі Картеру. Для мене це дуже приємно. Батько в нас робив палиці, тут меншу я колекцію маю, так звані підробляні палиці, які ішли з виноградними цими палиці, які досить важко було робити. Саме у Гутиську в 1999 році вперше на Тернопільщині провели фестиваль лемківської культури «Лемківська ватра». Також в одній із найстарших хат села діє музей. От тільки тепер він занепадає. Коли розпочиналася перша ватра в 99-му році, закладалися підвалини сільського музею. Це була дуже добра справа. Це було в теперішньому клубі. А потім якимось чином воно, це вся ініціатива стратилася. Думаю, що ніким воно не було з влади підтримано. І просто в цю хату, де жила родина Гаврила Долинського, був поміщений цей музей. Тут ми бачимо речі, які були зібрані жителями села. І звісно, що їх кудись треба буде перемістити, тому що шкода, знаєте, щоб воно затратилося, тому що люди з великою любов'ю віддавали речі для того, щоб могли діти вивчати історію і побут лемків. Олюся, як я тебе рада. А у цьому домі мешкає одна із тих династій різьбярів, про яких згадувала Ольга Бенч. Тимошенки завжди заробляли на життя різьбою. Ярослав працював разом із дружиною Ольгою. Ремесла чоловік навчився від свого батька, а Ольга – від свого. Обоє були лемками. Все життя разом одне другого підтримували в тому, в різьбі, бо ми обидвоє, там треба було різьбити багато, то здавати ми возили. Ми на різьбі ще та й те жили. Окрім різьбярства, кожен має ще одне заняття для душі. Ольга, наприклад, малює, а Ярослав грає на баяні. Зараз Ольга повністю присвятила себе картинам, бо різьба, каже, потребує фізичної сили, якої вже не так багато. Родина зберігає пам'ять про депортованих предків. Різьбярське село Вілька, його вже нема, воно стерте з лиця землі. Отут прізвища різьбярів, які там жили. Окрім власних робіт, колекціонують також вироби інших знаменитих лемківських різьбярів, а часом знаходять і зберігають роботи невідомих авторів.
Це орел невідомого різьб'яра. Десь він нас взявся, ми таке шануємо, бо не знати, хто і скільки років тому його робив. Мистецтво перейняли діти Ярослава й Ольги, а згодом і онуки. Максимові 18 років. Більшість з інструментів, каже, дідусь зробив сам. Колись бачив, як батьки різьбили з бабусею і дідусем. І мені, може, років було 5. Я так, не дозволяли нам ще дітям так різьбити. Я сам так взяв, почав щось стругати. Перший раз навіть поранився був. І потім мені ще цікавіше стало. Свої традиції знають і шанують, розповідає Ольга Тимошенко. Вдома говорять лемківською говіркою і співають старі пісні. Шкода, Боже, шкода ліса зеленого, бо нім не чувати пташка веселого. Соломія Струс, Оксана Галіяш, Богдана Савицька. Суспільне новини, Тернопільщина.